Заступник директора товариства «Мультимедіа-центр», який власником 99% акцій телеканалу «Фура» Наталя Статівко, запевняє, їх структуру злочинним шляхом відсторонили від управління власним майном та наголошує, відбулося силове захоплення мовлення опозиційного телеканалу «Фура». Створивши ілюзію господарського спору між власниками, зацікавлені особи викрали всі статутні та бухгалтерські документи, після чого, всупереч волі акціонерів, усунули законного гендиректора «Фури», призначивши замість нього людину, що повністю змінила контент каналу. І це, впевнені власники, відбулося при повному невтручанні, а часто і за сприяння системи судових та правоохоронних органів. Адже жодна державна та правоохоронна установа, а туди було направлено понад 60 офіційних звернень, не зробила жодних фактичних кроків, аби протидіяти рейдерству. Законодательно це все прописано, но всі органи, в які ми обращались, включая Національний совет по телевидению и радиовещанию, включая очень серйозні комітети і комісії, які должны противодействовать незаконному захвату предприятий при Верховной Раде, при Кабинете министров. Хором говорят, что данный вопрос не входит в их компетенцию. Тогда непонятно, в чью компетенцию это вообще входит. Кроме того, это, конечно, отказ всех судебных инстанций принимать фактически наши иски. При цьому, розповідає Статівко, суди охоче розглядають позови їх опонентів, які оскаржують угоди продажу акцій, укладені декілька років тому, і за які, як свідчать документи, вони отримали гроші. Крім цього, впевнені власники, про те, що вони зіткнулися саме з фактом рейдерського захоплення, яке контролюється владою, свідчить ціла низка подій. Так, спочатку бухгалтером підприємства були викрадені документи, але у порушенні кримінальної справи слідчі відмовили лише на підставі того, що жіночка відмовилася надавати проти себе свідчення. Після викрадення документів реєстраційна палата під надуманими за оцінками акціонерів приводами відмовилася видавати копії, а також реєструвати легітимні зміни керуючого органу ФОРи, фактично заблокувавши всю господарську діяльність підприємства. Далі ще цікавіше. Проти волі акціонерів генеральний директор підприємства була фактично відсторонена від можливості розпоряджатися майном телеканалу та здійснювати мовлення. Заблокувавши можливість отримання будь-яких документів, а також шляхом шантажу попереднього директора, був, на думку власників, з порушенням закону призначений новий псевдодиректор Віктор Мозговий, який незаконно отримав дублікат печатки та копію ліцензії підприємства і відновив мовлення телеканалу, забезпечивши трансляцію ефірного продукту, що не має жодного відношення до редакційної політики власників каналу. Нами були подані заявлення в правоохоронні органи о мошенничестві, о присвоєнні документів, о захваті ефіру. Я сподіваюся, що вони розберуться в цьому всьому, знайдуть винних і накажуть. Після подання цих заяв Віктор Мозговий, який до цього часу активно позував на прес-конференціях, на телефонні дзвінки не відповідає. Вихід у ефір програм з провласним наповненням та взагалі законність свого директорства та законність отримання печатки та ліцензії не коментує. Хоча раніше він не приховував, що своє право керувати каналом він здобув саме на дублікатах. Коли ми говоримо про існування документації, я можу констатувати тільки два документи. Печать у мене є і є у мене дублікат ліцензії. Вот эти документы у меня есть. А что касается бухгалтерской документации, ну, если кто-то имеет экономическое образование, то я буду восстанавливать его еще 200 лет. Не коментує поки появу клона Фори та заяви про рейдерське захоплення телеканалу і регіональна представниця Нацради з питань телебачення Тетяна Долбня. Наразі вона займається перевірками в області, тож зможе надати оцінку ситуації не раніше, ніж наступного тижня. Тим часом власники Фори наголошують, вже майже місяць на телеканалі ведеться незаконне мовлення, яке завдає їм і моральної, і матеріальної збитки. Адже гроші за рекламу, яка транслюється в ефірі, отримують рейдери. Ці договори зараз виконуються і ці гроші платяться. Кроме того, заключаются следующие договора, получаются следующие деньги, потому что рекламодатель не вникает в эти нюансы, таким образом наносится очевидный материальный ущерб. Ну а говорить, если о моральном ущербе, то, конечно, контент и программы настолько заангажированные, настолько претенциозные, настолько пропагандистские, что не вызывает никакого сомнения о том, что власть получила еще одну площадку вместо того, чтобы иметь хотя бы один независимый канал, который бы показывал альтернативную точку зрения. Произошла зачистка, которая принесла материальный дивиденд. Акціонери Фори впевнені, що лише активна позиція журналістів та громадськості не дозволить владі приховати факт рейдерського захоплення телеканалу та змусить правоохоронні органи розслідувати цей злочин неупереджено і згідно з положеннями чинного законодавства. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевидения новости.